Добрий вечір, Прайм. Є 13 марця року 2012. А зараз буде виновити тенто вечір. Є часи полдесятий вечір. Сам знайшов такий час скусити, висвітлити, що се одограло на Словенську 10 марця року 2012, коли се одограли волби, предчасні волби. Доволим си зачати тенто монолог. Тен монолог є здравий народ, то ма назву здравий народ. З єдної познамки, що навзай то, що було місяця і два місяці перед волбами, було мемориадне, дивне, нездраве, ненормальне, верховне, хоре, би сам повідав. Говорим зараз о кампанії, о всьому, що ви спривадзало. А напрек тому тут дійшла така зміна, о которой будемо говорити. Але то головне, повім гнет. Волби 10 марця указали, що словаці су миморядно здравим, цілісним, достойним народом, на котором всерічо скушали різні люди. Ті люди не були добрі, чи скушали, а většина з них не були ані словаці, а слідували уповні за них, про яких будемо говорити далі. Але не мало то учинок. Словаці са указали ако наозай такий феномен, який є годний із того студія, я будем говорити о тому і писати по-русски, а я скусим упозорнити руську мисел на тенто феномен, бо наозай є заузмаві. Ту були ай горіли, ай велике пенязи, а всеткі медіа су американські, а всетко можна є. А то са рисував некий сценар, якийсь фарібної революції, всетко допадло. Інак звітязав це на смерть. Takže k tomu, nie k víťazstvu Fica, o tom budeme hovoriť zvlášť a veľa, ale k tomu, že Slováci odolali, nepodľahli manipulácii. Chcem gratulovať všetkým čitateľom nášho portálu. Gratulujem sebe. Ja osobne som rád, že to je to tak. Čitateľa, naši čitateľa vedia, a ich veľa zdôrazním, že som sa do toho nemiešal zásadne. Не були то мої волби так, як сам се не мішав ні до волі в року 2010. А сам рад, що є то так. Сам то не впливнював, не хотів сам за того зучаснити. Лебо, а то ще раз повім, лебо сам не бачив я можливість при себе робити нічого добре, вжиточне. Тим, що сам не бачив, так сам. Сам се винувал русским волбам, а си мислим, что было то смысло полно. Але словаци звитязили. То-то е таки, як уже, я вем, же не е лахко то висветлить, а будем о том вяз говорить, але еще раз цем всетким, а каждому гратувовать тому, же pokusy, a tých pokusov bolo veľa v týchto voľbách, pokusy na Slovákoch dopadli tak, že dobehli tých, čo sa pokúšali, a tento národ, krotký, mieromilovný a tak ďalej, neagresívny, on si to urobil po svojom a budeme žiť ďalej a výsledkom toho prišla zmena. A o tejto zmene budeme говорит, те клипы будут меньше, я разумно их разделить на меньше тематические целки. На завер повем, что са приправой дальше моя верейна преднашка будет правдеподобнее 22 марта будет о том информация на портале, будет совиновать словенской политике, информационным войнам, фарибным революциям. Ako bude téma, bude plán prednášky za chvíľu. Takže prvý klip, ešte raz, priateľa, gratulujem vám. Hej. Gratulujem sebe.
Не к витерству фица. В витерстве фица будет дальше крик. Але к тому, что все, же просто все таки ты вами шкареды покусы, которые тут боли, но аж на винимку одного, который не аж так релевантный, не успел. Je to dobre, je to pekné.